Відповідно до директиви ЄС про енергоефективність, Україна, як підписант документа, зобов'язана транспортувати директиву у ключові законодавчі акти. Її ціль – досягнення економії енергії на рівні 20% до 2020 року. Саме тому в Україні протягом останніх років діє державна підтримка з так званих теплих кредитів. Закарпатці вже отримали таких кредитів на суму 155 мільйонів гривень. Однак, починаючи з липня, кошти, за словами очільника департаменту інфраструктури, не надходять. Але на сьогоднішній день і фінансування, я так само дізнався з засобів масової інформації про те, що кошти надходять, активно проходить хороша реклама про те, що користуйтеся теплими кредитами, але кожен раз ці кошти дуже в таких сумах, що вони не вистачають. І тому банки видають, оскільки вони мають кошти, вони видають. Коли кошти закінчуються, призупиняється фінансування і чекають наступні постанови уряду до додаткового виділення коштів. Наступним етапом у досягненні цілі стало створення Державного фонду енергоефективності. Наразі йде процес його штатного укомплектування. За словами присутнього представника Мінрегіону, фонд повинен запрацювати до кінця року і матиме на меті фінансову підтримку громадян, які планують утеплити свої будинки. Фонд матиме програми надання державної підтримки на реалізацію заходів з енергоефективності для багатоквартирних будинків, які об'єднані в ОСББ. Яка ключова відмінність від програми теплих кредитів? Буде реалізовано більш системний підхід, буде реалізовано аналіз отриманих результатів за результатів впровадження заходів. За рахунок чого? 11 вересня, от зовсім недавно, було презентовано перший в Україні сертифікат енергетичної ефективності будинку житлового. Підготовка фахівців щодо проведення енергетичного аудиту з утеплення будинків – одна із цілей українсько-німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ. Саме останні на базі німецького досвіду допомагають українським університетам підготувати відповідні кадри. А ми сьогодні допомагаємо імплементувати весь досвід Німеччини, австрійський досвід для того, щоб підготовити, якісно підготовити фахівців, які будуть допомагати вам розробляти енергетичні сертифікати, для того, щоб допомогти в розробці наукових програм для вузів. Закарпаття, на відміну від інших областей, не має централізованого опалення. Саме тому, на думку присутніх фахівців, область має всі шанси стати піонером у запровадженні взятих на себе Україною умов директиви ЄС про енергоефективність.